73 людини взяли участь у благодійній патріотичній велоакції «Енергодар – це Україна». Учасники подолали відстань в 2303 кілометри. Акція розпочалася 27 серпня біля Палацу культури у Вараші та тривала 2 доби. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном розповів учасник акції Віталій Талах. Акцію ініціювали представники Рівненської АЕС на підтримку мешканців тимчасово окупованого «Енергодара» та працівників Запорізької атомної електростанції, які несуть службу в Збройних силах України в Запорізькій області. Вирішили і віртуально, так якби, проїхати діючими атомно-електричними станціями. Це Хмельницька АЕС, Південноукраїнська, і фінішувати в Запорізькій, в Енергодарі. Загальна кількість кілометрів буде 1350. Поставили 3 велотренажери, велосипеди так само під'єднували, комп'ютери, монітори, щоб люди бачили. І почали спочатку самі крутити, так якби, а потім все більше і більше людей почало відвідувати нашу акцію. Кошти, які ми назбирали, це було майже 15 тисяч перераховано на картку відразу. І ми зібрали тут у себе на імпровізованому майданчику 23 тисячі. Тобто в загальному у нас вийшла сума майже в 38 тисяч. Яких ми зібрали за 3 дні. Цього вдосталь буде для того, щоб закрити цей збір і якнайшвидше купити коптера хлопцям з Енергодару, які захищають нашу Україну в Запорізькому напрямку.